Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами в студії працюємо я, ведуча Соломія Струс та сурдоперекладачка Надія Куцовська. Далі коротко про головні події дня. У Тернополі відкрили соціальний центр підтримки жінок. У 9-те за 3 місяці на Гейвському мосту в Тернополі встановили висотний обмежувач руху. У воді зі Сміківецького джерела працівники лабораторного центру виявили перевищення вмісту бактерій. Марку та конверт із зображенням голови наукового товариства імені Тараса Шевченка в Австралії Степана Юліана Ванчицького погасили в селі Красне. Сьогодні 50-ті роковини з дня його смерті. У Тернополі відкрили соціальний центр підтримки жінок. У ньому надаватимуть безкоштовну психологічну та юридичну допомогу. Проводитимуть тренінги, навчатимуть вести підприємницьку діяльність. Про це розповіла голова цього центру Ольга Шахін. Це соціальний центр підтримки жінок. На його відкриття прийшли членкині Асоціації жінок України, духівники і керівництво Тернополя. Керівниця цієї організації Ольга Шахін розповідає, центр працюватиме щодня, окрім вихідних, з 10 до 17 години. Голова Тернопільської міської громадської організації для багатодітних сімей «Велика родина» Наталія Задойона розповідає, з якими проблемами звертаються багатодітні матері. Не тільки за насильство вони звертаються по допомогу, щоб допомогти, як вам сказати, по законах, щоб допомогти по виплатах соціальних, як краще зробити, що краще зробити, які у нас є права. У центрі підтримки жінки можуть отримати консультації, матеріальну допомогу, розповідає керівниця цього центру Ольга Шахін. Якщо жінка до нас звернеться, і вона отримує повністю від нас і юридичну, і матеріальну допомогу, ми не залишимо її. У нас така є можливість навіть оплатити судові витрати. Марина Кузніцова надаватиме у центрі підтримки жінок юридичні консультації. Також жінка працює адвокатом, розповідає, за яких обставин звертаються жінки до таких організацій. Дуже часто виникає питання на фоні розлучення, аліментів і домашнього насильства. Ольга Верней надаватиме психологічну допомогу. Каже, щодня є можливість консультувати по 15 жінок. Одна з проблем, з якими звертаються жінки, це елементарно бути вислуханою. Навіть не стільки для них є цінна моя порада, як те, щоб вона просто могла прийти кудись і розказати, виговоритися. До поліції в області через домашнє насильство цього року звернулося 4450 жінок, розповів інспектор управління превентивної діяльності Національної поліції в області Дмитро Адамович. Якщо ж брати по місту Тернополі, де в нас працює мобільна група зреагування на факти домашнього насильства, і протягом півтора місяці вона виїхала на 245 повідомлень, з яких 131 виклик підтвердився як факт домашнього насильства. Потерпілими від домашнього насильства являється 101 жінка і 49 дітей. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 24 кримінальних проваджень за такими статтями, як спричинення тілесного ушкодження, а так само вчинення домашнього насильства. По всіх цих кримінальних провадженнях потерпілим є жінки. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Соціальний центр підтримки жінок створили з ініціативи Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія». Це недержавна та некомерційна організація зі статусом юридичної особи, створена, щоб допомагати жінкам, дітям, молоді, захищати їхні соціальні, економічні, духовні та політичні права. За словами Ольги Шахін, Тернопільський осередок Асоціації заснований у 2018 році. За цей час жінки реалізували близько 30 соціальних акцій та проєктів. Сьогодні в 9-те за 3 місяці встановили висотний обмежувач руху на Згаївському мосту, який збив автомобіль 11 листопада. Про це повідомив директор «Тернопільмостобуд» Юрій Левкович. За його словами, ремонт та встановлення обмежувача коштували 28 тисяч гривень. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це висотний обмежувач руху, який встановлюватимуть. Про роботи, які провели, розповів виконувач робіт на цій ділянці Мирон Николин. Зараз ми вирізали ось ці частини, додали, обварили їх, перекинемо на другу сторону, далі обваримо, усилимо ще пластин, полосками
і будемо монтувати на місці знову ж. Обмежувач встановили о 16-й годині. Рух транспорту на Гаївському мості призупинили на 20 хвилин, каже працівник Тернопільмостобуду Анатолій Вовк. Застропили, підняли, вирівняли ту балочку і тоді вже перекрили рух, і тоді вже встановили, познімали, розтропили і все. Водії, з якими ми поспілкувалися, розповіли, чи потрібний на Гаївському мості обмежувач висоти. Я думаю, що його взагалі тут не потрібно. По такій причині, що поставити при в'їзді і при виїзді, потрібно просто поставити патрульну поліцію, нехай контролює. Дуже малий обмежувач, багато машин, хоча б до 3 метрів приблизно, тому що є такі буси, що їдуть, а в них холодильні установки зверху, і вони розбивають. 17 тернополян проголосували за петицію, якій пропонують збільшити висоту обмежувача руху на Гаївському мості. Її зареєстрували в міськраді 7 листопада. Автор петиції Микола Якубовський. Щоб петицію розглянули на сесії міськради, за 30 днів треба зібрати 300 голосів. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик повідомив, що Гаївський міст в аварійному стані, тому висотний обмежувач руху ніхто піднімати не буде. Це є акт обстеження шляхопроводу через залізничну колію по вулиці Об'їзній Протасевича в місті Тернополі. Це висновки тріади науково-виробничого підприємства, яке в своєму висновку чітко зазначено, що міст знаходиться практично непрацездатний. Для проїзду просто його потрібно було закривати. Однак, для того, щоб уникнути колапсу по місту Тернопіль, було вирішено виготовити схему організації дорожнього руху, згідно якої, яка погоджена в поліції і проєктантами, яка, де було вирішення обмежити габарит до 2,50 і тонажність до 3 тонн. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович повідомив, що за 3 місяці 9 разів ремонтували обмежувач руху. На це витратили понад 200 тисяч гривень. Нагадаю, 11 листопада на Гаївському мості в Тернополі вдев'яте збили висотний обмежувач. У нього в'їхав автомобіль. Розпочали ремонтні роботи на Гаївському мості 2 травня цього року. Він є частиною траси міжнародного значення. Його збудували в 1967 році, повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Воду зі Смиківецького джерела необхідно кип'ятити. У ній працівники Тернопільського обласного лабораторного центру виявили перевищення в місту загальних бактерій в 4. Про це сьогодні повідомив заступник директора обласного лабораторного центру Юрій Дементьєв. Лаборанти цього відділення досліджували воду з джерела в селах Острів, Смиківці, Ступки, Товстолух та Гаї-Гречинське Тернопільського району за санітарно-мікробіологічними, санітарно-паразитологічними та санітарно-хімічними показниками. За мікробіологічними показниками вода із природнього джерела села Смиківці не відповідає вимогам. Тернополянин Михайло Гураль по воду до Смиковецького джерела їздить щотижня. Вода хороша. І пити там, і до чаю. Ну, не знаю, на аналізи не здавали, але і люди їздять сюди. Сьогодні було переді мною 3 людей. Петро Остяк розповідає, до цього джерела у Смиківцях приїхав вперше. Приїжджав в моєму, дивлюся, стільки машин стоїть, думаю, собі наберу водички такої. Кажу, що дуже добра. Не знаю, зараз буду пробувати. Чи цікавитеся ви якістю води, яку ви набираєте? Та не дуже цікавлюся, хіба те, що люди перекажуть. А так мені головне, щоб була холодна. Смиківчанин Петро Загородній каже, перед вживанням воду з джерела обов'язково кип'ятить. Колись вона була добра та вода. Якщо я звідти воду беру, обов'язково я її перекип'ячую. Тому що вона дає осадок великий. Заступник директора обласного лабораторного центру Юрій Дементьєв розповідає, забруднити воду могли дощові стоки або відходи тварин приватних домогосподарств, розташованих неподалік від джерела. Ми виявили перевищення за бактеріологічними показниками, невідповідні за бактеріологічними показниками воду з якраз в Смиківцях, в селі Смиківці. Нічого тут страшного немає, тому що вона навіть протягом тижня може коливатися, якість цієї води. Але треба звернути увагу, що в таких випадках ми рекомендуємо цю воду кип'ятити і вживати тільки після кип'ятіння. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Поламане дерево на вулиці Чорновола в Тернополі замінять навесні. Про це сьогодні повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. На 44-річного тернополянина, який зламав це дерево, поліцейські скерували до суду 2 адміністративні протоколи, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, суму штрафу має визначити суд. Більше в сюжеті Богдани Сарабун. Ми зараз на вулиці Чорновола в Тернополі. Позаду мене червонолистий клен, який вчора зламав тернополянин. Зараз відламана частина дерева прив'язана до стовбура. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Тернополя Олега Соколовського, зламане дерево 8-річного віку. Коштувало воно більше 4 тисяч гривень. Дерево просто мені не здивувало, бо стовбур досить вже не маленький, і так зламати його було не так просто. Був дуже здивований, як ми так його знищили, практично під саме коріння його зламали. Крім цього, там ще була бамбукова палка, яка підтримувала його. Зламати було дуже важко. Люди, самотужки, ми навіть до цього не приймали ніякої участі, прив'язали назад. Ну, на жаль, воно вже не прийметься. Це занадто сильне знищення дерева. Якби можна було назад прив'язати, в нас є ландшафтні архітектори, ми в цьому розуміємося, ми б його би спасли. Спасти вже неможливо. Тому ми вже замовили нове дерево, і я думаю, що навесні, бо зараз вже трошки пізно вже його висаджувати, навесні ми висадимо і все буде нормально. За кошти порушника. Ці фото тернополянин Тарас Савчук опублікував у соцмережі Фейсбук вчора о 4-й годині ранку. На них поламане дерево. Також у соцмережі Фейсбук тернополянин Святослав Журовський розмістив відео з камери спостереження, на якому видно чоловіка, який йшов вулицею Чорновола. Саме він, за словами речника Нацполіції області Сергія Крети, зламав дерево. Цей чоловік зобов'язаний в добровільному порядку відшкодувати збитки міського бюджету за нанесені хуліганські дії. Якщо він відмовиться, тоді юристи міської ради зможуть примусовому порядку через суд стягнути з цього чоловіка відшкодування власне нанесених збитків. Також, за словами Сергія Крети, на тернополянина склали протоколи за статтями 173 та 178 Кодексу України про адміністративні порушення. Це дрібне хуліганство та поява в громадському місті в нетверезому стані. Перша стаття передбачає від 51 до 119 гривень, друга – від 17 до 85 гривень штрафу. Нагадаю, 27 серпня цього року на вулиці Чорновола висадили 36 червонолистих кленів. Тоді завершили капітальний ремонт цієї вулиці. Загалом на вулиці 60 таких кленів. Їхня загальна вартість – понад 200 тисяч гривень, каже начальник управління житлово-комунального господарства Тернополя Олег Соколовський. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У школі села Красне Вікнянської громади Гусятинського району відбулося спецпогашення марки та конверта із зображенням Степана Юліана Ванчицького. Він був головою наукового товариства імені Тараса Шевченка в Австралії у 60-70-х роках 20-го століття. Тираж марки та конверта – 56 екземплярів, розповів краєзнавець Сергій Ткачов. За його словами, захід приурочений 50-м роковинам з дня смерті Степана Юліана Ванчицького. Це школа в селі Красне Гусятинського району. У залі слави 75 школярів і педагоги. Тут погашують 3 конверти і марки із зображенням Степана Юліана Ванчицького, який народився у цьому селі. Це роблять 3 штемпелями. Один клубний, його розробили до 50-х роковин з дня смерті Степана Юліана Ванчицького, інший – звичайний поштовий, і третій – шкільний штемпель, каже краєзнавець Сергій Ткачов. Ми співпрацюємо з художницею Марічкою Юрчак, вона розробила ескіз, він дуже символічний. Це контури України і контури Австралії, які з'єднані відомим таким Сіднейським мостом. Ну і Ванчицький таким людським мостом тут виступає, який об'єднує не тільки 2 країни, але й 2 континенти. Також була випущена спеціальна марка і погашена 3 печатками. Це колекційні речі. Вони розійдуться по колекціях. Перший конверт полетить в Австралію. Сергій Ткачов каже, що вартість конверта і марки 25 гривень. Виготовили їх в Укрпошті на його замовлення. Після погашення марки в актовій залі розпочалася урочиста академія, присвячена голові наукового товариства імені Тараса Шевченка в Австралії Степану Юліану Ванчицькому. Під час Другої світової війни змушений був виїхати за кордон і згодом емігрував в Австралію. Свого часу брав участь в багатьох проектах такого творчого спрямування,
друкував свої праці як в європейських періодичних виданнях, українських, зокрема, так і в австралійських. Він зберігав зв'язок з Україною все життя і багато працював саме в інтересах України і на її користь. Тривала академія годину. Я дуже вражена тим, що на нашій землі, в нашому рідному селі живуть такі відомі люди. Я вперше сьогодні про нього почула і дуже вражена тим, що він зробив для нашого краю, для нашої України. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це друге спецпогашення марки у Вікнянській громаді, присвячене видатним землякам, які народилися на Гусятинщині. Перше відбулося 16 жовтня в селі Зелене. Тоді погасили марку до 150-річчя з дня народження держсекретаря пошти Західноукраїнської республіки Олександра Пісецького. У Тернополі розпочався табір «Канікули в Карітасі». Сьогодні для 14 дітей віком від 10 до 14 років провели зустріч з психологом Андрієм Хрущем. Із допомогою ігор Андрій Хрущ розповідав дітям, що таке конфлікти. Більше про це у сюжеті. Це вправа фотоапарат. За словами психолога Андрія Хруща, ця вправа у колективі незнайомих між собою людей допомагає почати спілкуватися і діяти в групах безконфліктно. Тернополянка Анастасія Ільків розповіла про правила гри. Мій суперник, він мене тримав за плечі, і він на мене мав нажимати, я мала відкривати очі і мала фоткати різні картинки. Я мала бути закритими очима, я не мала відкривати очі, куди ми йдемо, і я не мала бачити цього. Юрію Янюку 11, він з Тернополя, в цій вправі був фотоапаратом. Це дуже круто було і чуть-чуть трохи страшно, бо в мене чогось фотограф, чогось спеціально заводив, може, можна зашпортитись, був раз, міг зашпортитись. Це було класно. Андрій Хрущ спілкується з дітьми про конфлікт. Юра, як ти думаєш, що таке конфлікт? Це коли дві людини посварились. По-моєму, це коли людина б'ється, кричить на когось, говорить погані слова на нього. Треба поговорити з цією людиною і не кричати, не битися. Андрій Хрущ – психолог-консультант. За його словами, програму тренінгу «Конфлікти у нашому житті» для Карітасу розробив 3 роки тому. Цього тижня ми присвячуємо тематиці спілкування, а в частності конфлікти, вирішення конфліктів, поводження особи в конфлікті, вихід з конфлікту, розуміння, чому є в людському житті конфлікт, і чи це добре, чи це погано. Здебільшого це діти з сімей складних життєвих обставин, тут якісь є певні труднощі в сім'ї, тому ми це цільова група наша, ми більшості орієнтуємося. Але це не обмежується, це можуть бути всі діти, які би хотіли отримати знання про, скажімо так, сьогодні про конфлікт. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Канікули триватимуть до 22 листопада. Завтра діти підуть у кіно. Також для них проведуть ігри, квести та майстер-класи. В п'ятницю, 22 листопада, учасники табору поїдуть на екскурсію в Дубно Рівненської області, в Тараканівський форт. Такі канікули для дітей проводять втретє цього року, розповів координатор проєкту Андрій Хрущ. За його словами, фінансує цей проєкт німецький благодійний фонд «Карітас». Жителька Сусулівки, що на Тернопільщині, Наталія Шпак посіла третє місце у написанні всеукраїнського диктанту єдності. Вона припустилася однієї помилки, повідомив автор тексту Олександр Авраменко. За його словами, цьогорічний диктант був важким, тому переможців визначали в 3 номінаціях. Перше місце посіли ті, хто написав диктант без жодної помилки. Таких є лише 2 – це Анастасія Швець, 6-класниця із Закарпаття, та Роман Бабюк. Ані свого віку, ані місця, звідки надсилає текст, він не зазначив. Друге місце посіли 33 іспитники. Це ті, хто написав слово «цифра» в лапках. І на третьому – ті, що припустилися однієї помилки. Таких 33, серед них і Наталія Шпак з Тернопільщини. Всього ж, каже Олександр Авраменко, на перевірку надійшло майже 6 тисяч текстів. Найбільше – з Київщини, Донеччини та Львівщини. Хочу наголосити на типових помилках.
Перше місце в хіт-параді орфографічних негараздів посідає слово «цифра», яке треба було взяти в лапки, оскільки воно було вжите у невластивому для нього значенні – диджиталізація. Так? А на другому місці у нас написання слова «вебкамера». Я попереджав про те, що в диктанті вже будуть новації, пов'язані зі змінами в новій редакції українського правопису. Отож, треба було «вебкамера» написати разом, а не з дефісом, як це було раніше. Ну і третій типовий недолік – це збіг двох знаків. Не всі відчули, що треба було в другому реченні поставити кому і тире. Ставили або кому, або тире. Але я навмисне ввів такий складний елемент, і, бо це конкурс, диктант має бути складним, і мені приємно, що частина наших дописувачів помітили, відчули цей знак. Нагадаю, всеукраїнський диктант писали 8 листопада. Це робили і журналісти ЮА Тернопіль разом із представниками 6 національно-патріотичних організацій області. Ось кадри, як це відбувалося. Запишіть, будь ласка, назву. Від бересту до цифри. Перевірте. Від бересту. Через 15 хвилин після закінчення диктант можна було перевірити. Також цьогоріч вперше можна було надіслати диктант на перевірку на електронну адресу Українського радіо. Перший радіодиктант Національної єдності відбувся у травні 2000 року, до дня Кирила і Мефодія та з нагоди перепоховання Тараса Шевченка. Радіодиктант задуманий як акція єднання навколо мови, а не перевірка грамотності. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку ЮА Тернопіль. До зустрічі!